Еліти, вони бувають різні. Є функціонери, які просто займають там якісь позиції. От є корупціонери, є просто там чиновники якісь. Нам бракує поки що, як це Макс Вебер називав, ціннісно орієнтованою елітою. Тобто збільшити відсоток ідеалістів серед тих, хто робить політичну кар'єру. Це може звучати наївно. От, але тим не менше, більшість з нас 20 років вона ідеаліст. Як казали там у Франції 60-х років, хто 20 років не був комуністом, той не був молодим. Все це починали молоді люди. Що в 90-му році революція на Граниті, це були студенти, що Помаранчево, що Євромайдан, як воно починалося. Тобто мені було приємно бачити там своїх студентів, які, значить, там на Майдані, у цих ходах там, і так далі. От, Богу дякувати тих, кого я знав, лишилися живі. От, але потім доросле життя привчає їх до компромісів. Але історія знає чимало випадків, коли міцний мудак-ідеаліст може перекрутити ситуацію під себе. Банальний приклад там Шарль де Голь. От, я не боюся слова мудак, він був рідкісний зануда і педант. От, але він був ідеаліст. Він, значить, його ніхто ніколи не міг звинуватити, що він вкрав якусь копійку. От, він своїм ідеалізмом витягнув Францію там із війни, витягнув її з імперії. Потім, коли проти нього вже повстало нове покоління у 68-му році, він не почав з ними робити там громадянську війну, там їх розстрілювати. Він дочекався, провів референдум, народ його не підтримав, він пішов у відставку. Їм повезло в якийсь момент з тим, що така особистість трапилась. От, тому і нам колись то повезе, така особистість трапиться, бо історія свідчить, що вони трапляються. Народ у нас здібний, талановитий, працелюбний, незакомплексований. Хтось то такий і вигульний, щоб не підлюка була. Нам би зараз буде коли. Ой, завжди хочеться зараз, але я розумію, як воно все повільно. От, тобто, в принципі, у нас є хороші шанси. Я колись писав свою кандидатську дисертацію про В'ячеслава Липинського, якого я вважаю наймудрішим українським соціальним мислителем, хоча він помер давно, 31-го року. От, у нього була дуже банальна фраза, написана після 3 років Української революції, громадянської війни. У нас все буде гаразд, якщо нам пощастить поваритися в своєму соку 50 років. Два покоління змінюються, і потім з цією країною ніхто нічого не зробить. Ми половину терміну протрималися. Ці половину терміну вони рахуються, бо часто кажуть, що от незалежність там була не справжня там, і так далі. Чи все-таки рахується цей час? Він рахується, тому що діти вчать в школі не історію однієї шостої частини Суходолу від Калінінграда до Петропавловська-Камчатська. От, люди звикають жити, звикають до українського простору, яким треба міркувати, а далі, що світ великий. Тобто у нас немає того вічного комплексу, який є у росіян, у нас немає шансу на велику світову могутню військову державу. Наші внутрішні свари – це наш внутрішній національний спорт, ми туди чужих не пускаємо. Ми будемо там робити собі хронічну руїну, але це наша руїна. От. І поки так воно є, ну і дай Боже здоров'я, хай мене пробачать люди Володимира Володимировича, він своєю ідіотською політикою, він ховає Росію і будує Україну. Тобто, якби його не було, ми б розслабилися. Все б розікрали, воно б пішло на нівець, будь-які дали б загубилися. А цим своїм хронічним пресингом з 2000 року він змушує нас будувати міцну державу, міцне суспільство.